мій друже Данило, звертаюся до тебе з великої лавської дзвіниці, де сьомий рік поспіль відчинила свої барокові двері резиденція Святого Миколая. Багато дітей та дорослих загадують найсокровенніші бажання для себе особисто, для родини, для України чи для світу. Святитель Миколай промислом Божим виконує ці бажання і робить добрі справи та закликає до цього інших. Я знаю, мій дорогий друже Данило, що ти протягом року був слухняним хлопчиком, робив добрі справи. І ще хочу тобі подякувати за твоє добро, за віру, наполегливість і твою віру у те добро. Бажаю тобі в новому році, щоб ти завжди був старанним, кмітливим, доброю і мудрою дитиною. Щоб ти слухав своїх батьків, слухав своїх вчителів, наставників, вихователів, які діляться найсокровеннішим тим, що у них є, своїми знаннями. Бажаю твоїй родині у новому році кріпості духовної, творчих здобутків, міцного здоров'я і, звичайно, подарунків. Хай Господь благословить і укріпить вашу родину. Хай злагода і мир і добро заповнять вашу оселю. Хай любов, надія і віра стануть запорукою у твоїх трудах, помислах і вчинках. З Новим роком та Різдвом Христовим!